То хто в тебе зараз? Аудитор чи хто? Оуен. Черевомовець? Припини. Любиш топаків. Ми зустрілись не для цього. You can blame me, try to shame me. Я знаю, чого ми зустрілись. Намічається операція. Рятуємо динозаврів з острова, який ось-ось вибухне. Що може статися? Блу жива. Ти виростив її. Чи заслуговують ці тварини на захист, як інші види? Чи краще покинути їх помирати? Ці істоти були тут до нас? І якщо ми не будемо обережні, то будуть і після нас. Ти знаєш мене. Тікайте! Біжіть! Життя неможливо стримати. Життя рветься на волю. Життя... незнищенне.